Центральному проспекту імені Дмитра Яворницького в Дніпрі присвятили цілу виставку. Архівні фотографії, що розповідають про історію головної артерії міста від Катеринославського бульвару до вулиці Михайла Грушевського, днями представили широкому загалу в будинку архітектора. Ідея та матеріали належать громадському об'єднанню «Потік часу». 6 стендів і десятки світлин відкривають дніпрянам історію рідного міста та розповідають про майбутнє, що проростає з неї. На відкритті для гостей провели коротку лекцію про головні метаморфози Центрального проспекту, починаючи з 1776 року. Аби зазирнути в історію Дніпра, всі охочі мають ще 2 тижні. Я нагадаю, виставка проходить у будинку архітектора за адресою вулиця Михайла Грушевського, 1. Це, безумовно, це фото з особистих архівів, це фото з державних архівів, це фото історичних музеїв і фото аматорів. Але їх систематизація, їх, скажімо так, визначення часу, коли воно було зроблено, визначення об'єкту і так далі, це дуже така кропітка, велика робота, яка проводилась, ну, скажімо, якщо я скажу роками, то це буде близько до істини. Виставка буде, ну, я вважаю, 2-3 тижні. Але я рекомендую подивитися зараз, бо все цікаве воно, коли нове і коли воно свіже.